говоримо з людиною, яка добре їх знає через те, що добре з ними знайома. У нас на зв'язку Дмитро Чекалкін, український дипломат, перекладач, письменник, шоумен, генеральний директор Diva Production, дуже популярний блогер. В описі відео є посилання на його YouTube. Вітаємо вас, пане Дмитро. Ви навчалися у Москві ще з радянських часів. Це тоді було насправді дуже престижно, і у вас відповідно багато досвіду у спілкуванні з росіянами. Ви відчули до себе тоді якесь інше ставлення, попри те, що тоді вважалося, що був один радянський народ? От, оскільки ви, ну, чи було якесь особливе ставлення через те, що ви українець? Я відчув взагалі ксенофобію, не виключно, не тільки по відношенню до українців, тому що в нас така була інтернаціональна група, в нашій учбовій групі були і вірмени, і азербайджанці, і грузини. І по відношенню до них якраз іноді було набагато більш ненависті та несприйняття і оці образливі висловлювання стосовно національних меншин кавказьких. Я нічого не хочу цього повторювати, да, в ефірі, але щоб не наражати вас там на якісь обмеження та небезпеку. Але я був свідком. Насправді просто рівень ненависті не виключно лише для відношенню до іноземців, до представників інших народів. А взагалі, навіть між самими росіянами, так, є такий вислів відомий, що любимо в Росії, друг друга ненавидять. Так от, я пам'ятаю свої перші враження, я ще школьником приїхав до Москви перший раз, і на Київському вокзалі я заходжу до станції метро, і оці двері, які металеві, великі, я озираюся, щоб, знаєте, ну, комусь допомогти пройти, за мною така бабуся йде, там, літ, ну, років 70, я так притримую двері, ну, і в мене за моєю спиною лишається мій центр, жовтенький був чемоданчик. І вона так з ноги по цьому чемодану, потім мене в плече, так, оп, що, ти що став там? Мене настільки вразила ця агресія на рівному місці. Я хотів чемно так допомогти бабусі, знаєте, а тут мене хтось б'є по спині, і потім буквально за декілька тижнів, я пам'ятаю, на зупинці стаю автобуса, і це новий будинок, там мене родичі, там був в гостях у родичів, і стоять дві бабусі, які так спокійно обмінюються якимись останніми новинами, і потім одна раптом інший каже, там, Петровна, а ти перша здохнеш, у тебе 16 этаж, до тебе тепло не доходит. А та Прокофьевна, это ты первая умрешь, потому что у тебя кочуришься, ноги протянешь, потому что у тебя северная сторона, ни хера тебя не будет греть. І, ну, я навіть уникаю тих висловів реально, які вони використовували, да, цих матюків, тому що я перший раз пам'ятаю на київських вулицях, почув, ну, там років, там мені було 14-13, коли перший раз отак от в відкритому доступі хтось там так голосно матюкався. А тут вони абсолютно спокійно, і потім вони знову перейшли там обмінюватися якимись новинами. І мене оцей градієнт цієї агресії, ненависті мене тоді ще вразив. І навіть на прикладі своїх родичів, да, які там живуть в Москві там 40, дехто вже 50 років, я бачу, як змінилася їхня поведінка, як манера спілкування змінилася під впливом цієї агресії. Я, ну, взагалі в мене такий є вимір, знаєте, позитивного настрою в суспільстві, коли там в ліфті ти заходиш в ліфт, припустимо, да? Ну і в Сполучених Штатах не прийнято там зайти в ліфт і не посміхнутись. А в Росії, якщо ти заходиш в ліфт і посміхнувся, то на тебе подивились як на якогось, ну, не сповна розуму, щось ти там, і, знаєте, якийсь харасмент, якесь залицяння може починається через те, просто що ти усміхнувся в ліфті. Ну, настільки ось по-різному люди сприймають просто навіть усмішку на обличчі. Я, подорожуючи свого часу Сполученими Штатами, я вимірював, знаєте, в якому місті можна зустріти просто так от на вулиці йдеш, і найбільша кількість усміхнених облич, це там Фінікс, Аризона, Портленд в штаті Вашингтон на Тихоокеанському узбережжі, ну, відповідно, в Майамі. Так от, я пам'ятаю свої спроби так само виміряти кількість цих усміхнених облич на московських вулицях, просто практично, ну, 0,0. Ну, і взагалі в них ця проблема ця ускладнюється ще через те, що, ну, росіяни перестали бути більшістю, власне, в Москві, тому що там сьогодні, наскільки я пам'ятаю, за останньою статистикою росіян в Москві там не більше 30%, а на другому місці там раніше колись були українці,
А тепер представники інших народів, зокрема там азербайджанці, ну, велика кількість там таджиків, узбеків. І хтось нещодавно статистику таку приводив, що для того, щоб сьогодні задовольнити в Росії потреби в робочих руках, потрібно завести на один рік 1 мільйон іноземців дешевої робочої сили в Росії. Тобто демографічна в них ситуація змінилася, ну, просто докорінно за останні, там, ну, скільки я перший раз 40 років тому, да, був там, більше навіть, які 40-45 років тому. І останній раз я приїхав, десь, там, в 13-му році, пам'ятаю, йду по вулиці від там Павелецького вокзалу, коли приходить швидкісний цей потяг з аеропорту, йду до готелю, там Інтерконтін, якщо не помиляюсь, і я дивлюсь на цей інтернаціонал, тобто наскільки змінилася демографічна ситуація. Там, то я не побачив, вибачте, жодного слов'янського обличчя, там індуси, китайці, корейці, узбеки, і відповідно це не за, ну, якби збільшує напругу соціальну з одного боку, тому що для гармонізації цих відносин навряд чи щось адекватне робиться в сучасній Росії. А з іншого боку, для росіян настільки принципова була оця, навіть з точки зору демографії, агресія в Україні, тому що в 2014-му, я пам'ятаю, ще до того, як був збитий малайзійський літак, були поширені в інтернеті, якось хтось вкрав ці документи, які розсилалися з кремлівського уряду, тоді був прем'єр-міністр Медведєв, і він дав, там була така телеграма губернаторам там 12 російських регіонів, де були вимоги підготувати там необхідні умови для того, щоб прийняти до 3 мільйонів, вони планували прийняти 3 мільйони українських біженців. Тобто, ну, те, що нас зрештою врятувало, ці там Мінські угоди від повномасштабного тоді вторгнення, вони ж планували ті 9 областей реально захопити. І там були навіть специфікації, рядки, що треба в першу чергу робити акцент на тому, щоб прийняти російськомовних вчителів, інженерів, лікарів. І був рознарядок, скільки, яка область російська, який регіон федеральний, скільки мав прийняти цих біженців. Тобто уявіть собі, якщо б тоді ми не зупинили цю повномасштабну на той час агресію Мінськими угодами, то в нас, ну, можливо, я тут сижу тут на березі Дніпра, то лівий берег Києва був би вже якийсь Чернігівською народною республікою, враховуючи те, що в нас тоді не було можливості протистояти повноцінній такій російській агресії. Направду, я думаю, що Україна їм ще цікава з точки саме демографії. І слава Богу, що це не сталося, і будемо сподіватися, що і не станеться. Пане Дмитре, от давайте повернемося знову ж таки до вашого навчання в Росії. Вас тоді намагалися завербувати, поки ви вчилися? В ГРУ чи в КДБ? Бо це, мабуть, була тоді стандартна практика. От спецслужби ж тоді були елітою? Ну, напевно, в нас було багато є міфів взагалі про наш військовий інститут іноземних мов. Ну, до цього навіть долучилися західні колись засоби масової інформації, журнал «Шпігель» на першій сторінці, колись там прохідну нашого інституту в 80-х роках, що це гніздо радянської розвідки. Насправді це було помилкове твердження, тому що, ну, там в кілометрі від Москви не могло бути там, ну, навіть тоді ми були в переліку вищих учбових закладів московських, тобто в нас готували перекладачів, які мали забезпечити там численні військові контракти, пов'язані з продажем зброї. Це була, ну, і з присутністю радянських інструкторів, консультантів, спеціалістів там в майже сотні країн третього світу, тому що ми активно, Радянський Союз був тоді на першому місці по продажу зброї. І в таке було 10-те управління Генерального штабу, якому ми підпорядковувались. Це не друге управління розвідки, не перше там оперативне управління, не управління спецпропаганди, тому що в нас був факультет спецпропаганди, який готував спеціально для цього управління. Я там навіть викладав певний час, тому що я закінчував звичайний факультет перекладацький, да, другий факультет східних мов. А так от, для того, щоб стати кадровим співробітником чи КДБ, чи ГРУ, треба було закінчити так звану лісову школу, як вони називали там, консерваторії. Відповідно, вона така в ГРУ і була в КДБ під Москвою. Так от, дійсно, приблизно ми якось рахували з нашими моїми однокашниками, ну, відслідковуючи біографії
наших однокурсників, десь приблизно чверть наших випускників дійсно потрапили до цих лісових шкіл. Вибачте, треба. Мабуть, там дзвінок. Так, да, я теж думаю, що там дзвінок. Так, повернувся, все добре, так. Так от, в правило першої роки було дійсно в цього в комітету в КДБ державної безпеки, і я як там ну кращий випускник цього курсу, напевно, я першим був у списку, зі мною проводили співбесіду, а ну враховуючи там біографію моєї родини, мій батько народився як член сім'ї ворогів народу, потім там після реабілітації його дядька, який був засуджений, відповідно там він міг нормально поступати, вчитися, але проховуючи такий анамнез, мені не було ніякого бажання. Тому я одразу ж там провалив медичну комісію, в мене трошки під вищений тиск. Я попередив, кажу, що ну, в мене взагалі-то зазвичай трошки вище. І якраз перед медкомісією випив там дві склянки міцної кави, і дійсно він там стрибає в мене до 140. І мені кажуть, ну, вибачте, мабуть, ви перехвилювались, будь ласка, прийдіть ще раз. І я десь за 2 тижні чи 3 тижні приходжу ще раз, так само повторюю ту саму операцію. Дійсно, мені кажуть, що, вибачте, не влаштовують ваші показники. Я пам'ятаю, вийшов, там якраз Фелікс Едмундович стояв, я там його попрощався з ним, це на Луб'янці цей центральний апарат, центральна поліклініка. І в той час, коли я пройшов цю комісію в КДБ, в ГРУ, відповідно, теж проводило рекрутінг, і вони взяли якраз ну, мого товариша Андрія, не буду називати його прізвище, з яким я зустрівся вже через майже там, ну, 25 років, коли він вийшов на пенсію, і я вибачався перед ним, тому що я певним чином підставив його, тому що поки я там працював на Близькому Сході, прожив там майже 15 років на узбережжі Середземного моря чи Червоного моря, він проплавав на підводних човнах і жодного разу не ступив на землю тих країн, мови яких він вивчав. Ми, нагадаю, були перекладачами арабської мови та івриту. Тому я навіть ну, хотів йому відшкодувати, там якраз ми зустрілися з ним в Севастополі, там така ну, довга історія. Мене запросили тоді як опонента Симоненка на цих двобоях перед виборами 2010 року телеканал «Україна» проводив в різних містах України такі публічні слухання, і мене, як якраз такого антагоніста, антисовєтчика, запросили в Севастополь, до Севастополя, де в якомусь там клубі зібралась якраз ну, лояльна до Симоненка аудиторія. І я пам'ятаю, що мені зрештою не дали вони навіть викласти свою позицію, свою думку, оскільки я пам'ятаю перше питання, яке я їм задав аудиторії, кажу, ось тут ви зустрічаєте керівника Комуністичної партії Радянського Союзу. Ви тут святкуєте там 9 травня, це для вас головне свято. А ви знаєте, яке місто, за даними істориків, за часів Другої світової війни, роки радянське місто було на першому місці по кількості колаборантів, які співпрацювали з фашистською Німеччиною. Ну, там запала тиша, я кажу, це ваш улюблений Севастополь, місто руської слави, тому що, кажу, тут пройшло тільки на той час до 41-го року, тільки 20 років після того, як землячка, так відома ця більшовицька діячка, вона тут розстріляла, по деяких даних, до 100 тисяч білих офіцерів, матросів, генералів, яких заманили обіцянкою амністії. Це ж відомий факт, що коли кораблі з врангелівцями вже відправились останні до турецьких берегів, то там лишилося більше ніж сотня тисяч офіцерів і солдатів Білої армії, які не змогли евакуюватися. І їх заманили цими обіцянками, були розклеєні скрізь ці прокламації про те, що їм амністія, якщо вони здадуться. Вони здалися, і оця відома ця діячка, киянка, між іншим, за походженням землячка, вона їх ну, холоднокровно розстріляла. І в них лишилися цих офіцерів і солдатів ще царського флоту в Севастополі, лишилися численні нащадки, численні члени їх родин, які ну, затаїли таку ненависть по відношенню до більшовиків. Тому не дивно, що саме в цьому місті так званої руської бойової слави була рекордна кількість
колаборантів. Ну і після того почалися там крики там «Бендеровець», «Сволоч». Ну, тобто мене вже тоді не було можливості далі продовжувати мою дискусію з Симоненко. Там вже був такий перформанс. Ну, кожні мої спроби щось ще сказати, висловити свою позицію в цьому залі, вони закінчувались буквально на другому-третьому слові. Тому, повертаючись до вашого питання, на жаль, мої однокашники постраждали через те, що я там поступився своєю чергою. Да, ну, я вдячний долі, що я, зрештою, уникнув цієї долі такої страшної, да, співпраці з цими органами. Хоча, ну, напевно, там була градація, знаєте, різних агентів. Не всі ж були кадровими офіцерами, співпрацювали на тому чи іншому рівні з органами. Ну, всі, хто так чи інакше був дотичний до закордонних відряджень, до співпраці з іноземцями, тому на різних етапах мого життя вони ще до мене зверталися, але коли мені пропонували там якусь, ну, формальну співпрацю, якусь задокументовану, да, там, не просто там запросити мене як перекладача на допит того чи іншого там валютчика, який там КДБ тоді ловило в 80-х роках, да, нас залучали тоді як перекладачів на різних там етапах нашого перекладацького життя. Так от, коли були співпраці, були пропозиції там все ж таки приєднатися до цих органів, то я вже не пив каву, я казав, що ви знаєте, в мене така вада, я розмовляю во сні, я можу видати всі ваші секрети. Ну, тобто так намагався жартами, да, від цього відійти. Кажу, що я і так, ну, з урахуванням того, що все ж таки я був кращим випускником, і в мене навіть там червоний диплом вручали мені в Георгіївському залі Кремля. Тому мої бездоганні там філологічні дані використовували не тільки там на дипломатичній перекладацькій роботі, а навіть там в моїх радіопроєктах, в моїх розіграшах, коли там я міг втілити до 30 різних там персонажів різними мовами. Так от, я кажу, що і так, враховуючи рівень моєї володіння івритом та арабською мовою, мені і так завжди там іноземці вбачали якогось шпигуна, агента. Ну, я писав свого часу дисертацію по Міжнародному фонду афористики, по біблізмам, як основному джерелу поповнення міжнародного такого афористичного фонду. Тому, знаєте, навіть в радянських фільмах, коли якийсь там німецький офіцер вільно володіє російською мовою і там пересипає свою мову якимись там прислів'ями, приказками, афоризмами, то одразу ж там його підозрюють, що це шпигун. Ну, така в мене теж була доля, ті ізраїльтяни чи араби, коли, ну, чули мою арабську, то в них відповідно виникали підозри, що я якийсь там спецагент. Навіть наші там міністри закордонних справ, наші посли свого часу після наших там подорожей до штаб-квартири новостворений на той час палестинської автономії, вони згадували, як там той самий Ясір Арафат чи Саї Баракет, керівники цієї автономії, як в них щелепи відпадали, коли вони чули мою арабську мову.